за те, що ви робите ті добрі справи, і є на те Боже благословення. І дай Боже, щоб і ваші ті добрі справи з Божим благословенням завжди приносили ті добрі плоди. Знаєте, щоб ті плоди були стократно для вас, для нас, для нашої церкви, для нашого краю, для всього нашого українського народу. Тому бажаємо вам, пане Іване, нехай Господь Бог щедрою рукою сіє у вашому житті ті свої ласки і щедроти, нехай дає вам сили, нехай дає вам мудрості, нехай проводом Духа Святого провадить всіма вашими зусиллями, намаганнями, бажаннями, сподіваннями, щоб ви могли ще багато чого доброго зробити для всіх нас. Тому нехай Господь благословить вас і сотворить вам, і вашій родині, вашим дітям, вашій дружині, мамі, і всі родині, многі і благі її літа. Співпрацюю так глибоко з Козівською громадою. Хоч родився я в Тернопільській громаді, але зараз проживаю на території Козівської громади і працюю з Козівською громадою. І тішуся тим, що сьогодні багато населених пунктів, які мені повірили, що сьогодні елеватор, біля якого ми зараз стоїмо, біля якого знаходиться цей прекрасний храм, вже працює теж 15 років. Тішуся тим, що за певний період простою сьогодні знову працює Бутівський цукровий завод. А найбільше тішуся тим, що це віддаємо, і це оці дітки є тут. Оце є майбутнє наше з вами. І це є головне. Я більше не зможу сказати, не сказали святі отці, бо вони вміють їхній хліб говорити і сіяти серед нас Слово Боже. А я прийшов і хотів би всього-навсього вам подякувати за ту віру, яку ви даєте нам, за ту віру, ту довіру, яку ви даєте нам в нашій праці. І хотів би попросити, щоб ми все більше і більше вірили сьогодні нашим українським підприємцям, ті, які працюють тут, на нашій українській землі, які родилися тут. Тому що дуже важливо, тому що їм сьогодні дорога наша церква, їм дорога наша школа, їм дорогі наш садик і дорогі ви. Я всім дякую, дякую, що ви такі є. Приходьте і моліться до нашої Заволинської Божої Матері. Слава Ісусу Христу!